На Тернопільщині готуються до впровадження медичної реформи. Кожного сімейного лікаря області уже забезпечили комп'ютером. В кожну амбулаторію загальної практики сімейної медицини провели інтернет. А до нового року в Україні мають створити національну службу здоров'я, яка проплачуватиме надання медичних послуг. З нового року по якраз саме медичній реформі буде проводитися двояке фінансування, а саме фінансування через медичну субвенцію і друге фінансування через Національну службу здоров'я. Значить, сьогодні ми працюємо над тим, щоб до кінця року кожний центр первинної медико-санітарної допомоги зміг переформатуватися в некомерційне підприємство, яке в перспективі, це основна умова щодо укладання договору з Національною службою здоров'я, для того, щоб в перспективі можна було укласти цей договір і проводити проплати за надання медичних послуг. На Тернопіллі наразі працюють над електронним реєстром пацієнтів. Реєстрів буде два. Спочатку усіх занесуть в червоний список, а згодом тих, хто укладе договір з сімейним лікарем, перенесуть у зелений список. Електронний реєстр діятиме у складі загальноукраїнської електронної системи, у якій міститимуться всі необхідні дані про пацієнта. На рік для надання медичних послуг на первинному рівні одному пацієнту планують виділяти 374 гривні. Укласти договір з сімейним лікарем можна буде уже з нового року. Очікують зростання заробітних плат медиків. Лікар отримуватиме від 8,5 до 20 тисяч гривень. Більше зароблятимуть сімейні лікарі, які обслуговуватимуть переважно людей похилого віку з хронічними захворюваннями. Один сімейний лікар надаватиме послуги близько 2 тисячам пацієнтів. Також для розвитку первинної ланки медицини на Тернопільщині вже запланували виділити 178 мільйонів гривень. За ці кошти закуплять транспорт, обладнання, збудують нові амбулаторії та відремонтують діючі, де є потреба. Щодо розвитку вторинної ланки медицини, сьогодні в області створюють госпітальні ради. Сьогодні проходить тільки процес створення самих госпітальних рад. Тобто людей, які входять в ці ради, для того, щоб можна було якраз формувати маршрут пацієнта. Для того, щоб можна було визначати потреби цього госпітального округу в тій чи іншій допомозі. Наразі в області планують створити 4 госпітальних округи – Бережанський, Чортківський, Кременецький та Тернопільський. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.